станом на 08 листопада 2021 року захворіло з початку епідемії на COVID-19 95 660 громадян, одужало 71 911 громадян. За останній тиждень захворіло 5 756 осіб, одужало 1997. На теперішній час хворіє 21 371 особа, з яких 640 дітей. За останню добу в Одесі захворіло 796 осіб, в тому числі 22 дитини. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 та з підозрою 1185 осіб, в тому числі 66 дітей. Стаціонарний ліжковий фонд складає 1178 ліжок, з яких для дорослих 1025 ліжок, для дітей 120 ліжок та 33 ліжка для вагітних. На минулому тижні в першій лікарні відкрито ще 30 ліжок з централізованою подачею кисню. Всього забезпечення централізованою подачею кисню 981 ліжка, з яких 884 для дорослих і 97 для дітей. Реанімаційні ліжка складають 102 ліжка, з яких 74 ліжка для дорослих, 24 для дітей і 4 для вагітних. Зараз кількість вільних ліжок на ранок сьогодні складає 119 ліжок, з яких 53 для дорослих, 54 для дітей та 12 для вагітних. На теперішній час амбулаторно лікуються 20 284 особи, в тому числі 586 дітей. Для лікування хворих, які потребують кисневої підтримки, наші центри ЦПСМД, сімейні лікарі, видають безкоштовно кисневі концентратори. Є в наявності 325 кисневих концентраторів, 180 концентраторів, неділя і ще закуплено буде. Зараз в ЦПСМД видано хворим 298 кисневих концентраторів. Окремо хочу відзвітувати про забезпечення міських лікарень киснем. Станом на сьогоднішній ранок ми маємо 7 тонн кисню у всіх наших лікарнях. Це сумарно 7 тонн кисню є у всіх наших лікарнях. Впродовж дня ми чекаємо з машиною 6 тонами від припортового заводу. Та хочу нагадати, що сьогодні добова потреба в кисню від 15 до 18 тонн. Тож на добу ми маємо лише 13 тонн і ще мінімум 3-4 тонни нам потрібно. Ситуація з киснем дуже, дуже важка. І ми завтра очікуємо машину від Лінди, і сьогодні важка така ситуація. Кисневі станції. Зараз в закладах охорони здоров'я розміщено 6 кисневих станцій. Киснева станція у дитячій міській лікарні номер 3. Заявлена потужність від виробника 50 метрів кубичних на годину. За сутки від 1,5 до 1700 кілограм на добу. В даний момент станція підключена до централізованої системи киснепостачання. Киснева станція, перша киснева станція у 10-й лікарні середини тижня працює. Заявлена потужність від виробника 50 метрів кубичних на годину. За сутки від 1,5 до 1700 кілограм на добу. Перша киснева станція сьогодні вночі запущена в міській інфекційній лікарні. Вона була доставлена ввечері у п'ятницю, 5 листопада, і з того часу триває роботи, і вже вона підключена. Після проходження випробувань вона може видавати від 1,5 до 1700 кілограм кисню на добу з частотою більше 94%. Друга станція сьогодні виїжджає з Турції, у середині тижня, у середу буде у місті Одеса, та до кінця тижня буде підключена. Кількість отриманого кисню від 1 до 8 листопада. Всього було 4 поставки від Ліндегазу, в середньому по 19 тонн. 7 поставок було від припортового заводу по 4-4,5 кілограми. Ці цифри зазначені без урахування витрат при перекачуванні кисню та
та випарювання, яке орієнтовно зменшується на 20%. За неділю отримано 107 тонн 690 кілограм кисню, витрачено також 107 тонн 690 кілограм кисню. В наявності є 7 тонн. Є на слайді порівняння таблиця витрат кисню по лікарням. Так, ми бачимо, що в середньому на добу міська інфекційна лікарня 6200 кілограм кисню потребляє. Всього за цей тиждень вона майже 50 тисяч кілограм. Міська клінічна лікарня номер 5 при наявності двох станцій в середньому на добу 3100 кілограм кисню. Вона всього за цей тиждень 24700. Міська клінічна лікарня номер 3 дитяча 40 кілограм, всього там 330 кілограм. Пологовий будинок теж ми бачимо, що мало. Міська клінічна лікарня номер 1 1430 кілограм на добу, середня за неділю 11500 кілограм. Міська клінічна лікарня номер 8 1620 кілограм, майже 14 тисяч кілограм за неділю. Ми чекаємо на цьому тижню, до кінця тижня, теж кисневу станцію у 8-й нашій лікарні. Міська клінічна лікарня номер 10 920 кілограм, майже за неділю 7500. По 10-й лікарні вже встановили кисневу станцію, і тому добові за сутки потреба в кисню зменшується. Враховуючи, що найкращим захистом від епідемії є вакцинація, темпи її зростають. Станом на 08 листопада 2021 року проведено по місту Одеса 605676 вакцинацій. Першу дозу отримали майже 338 тисяч громадян. Двома дозами щеплено майже 268 тисяч громадян. Зараз вакцинальну кампанію у місті Одеса забезпечують 22 тимчасові стаціонарні пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації. На цьому тижні ми відкрили ще один пункт масової вакцинації в торговельному центрі «Епіцентр» у Суворовському районі. На жаль, наше населення тільки з ростом епідемії стало активно вакцинуватися. Так, за останні тижні проведено 50 014 вакцинацій. Ми за жовтень місяць зробили 208449 вакцинацій, а у вересні лише 109 тисяч вакцинацій. Гадаю, що в листопаді ми зробимо ще більше вакцинацій, буде кількість вакцинацій більше, ніж 210 тисяч за листопад. Ми чекаємо Міністерство охорони здоров'я за цей місяць, на ці вихідні отримала вакцину Модерна 3 мільйона доз, і ми чекаємо також по місту Одеса на цьому тижні вакцину Модерна, і будуть наші центри вакцинації забезпечені 4 вакцинами: CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer та Модерна.